Майже 8 мільйонів гривень на оздоровлення кіровоградських дітей передбачили в обласному бюджеті. Ще понад мільйон планують використати з міського та позабюджетних коштів. За ці гроші придбають путівки до стаціонарних таборів для 60 дітей і оздоровлять близько 6 тисяч малих кіровоградців. Цього року вартість путівок зросла. Коштують вони від 4 до 7 тисяч гривень. В нашому місті проживає 8440 дітей пільгових категорій. У 2016 році заплановано охопити відпочинком, я ще раз повторюсь, 6 тисяч дітей та оздоровленням в стаціонарних таборах 60 дітей. Це за рахунок міського бюджету.